Значить, поставив Юрій Бутусов в Фейсбуці пост, публікацію розмістив, де поставив ще відео, як він стріляє на сході із гаубиці. Да. І по факту цієї публікації, щодо факту цієї публікації, відкрите кримінальне провадження у Державному бюро розслідувань. Чи не так, пане Юрію, що відбувається? Поясніть, будь ласка. Так, сьогодні у неділю, буквально 2 години тому, Державне бюро розслідувань у неділю ввечері написало, що проти мене порушується кримінальна справа. Потім вони виправили, сказали, що справа по факту, але в неї один фігурант – я. І це справа порушена по, найбільш, що мене вражає, порушена по статті 437 Кримінального кодексу. Розв'язання, увага, розв'язання, ведення агресивної війни. Тобто війну розв'язав я. Тобто виявляється, ДБР буде шукати докази і, можливо, мене заарештує і хоче кинути мене за грати за те, що, на думку керівництва ДБР, саме я розв'язав війну на Донбасі. І через мене вона, ця агресивна війна, ведеться. Питання, правда, хто агресор? Ну, ось у нас на екрані, Юрій, є публікація Державного бюро розслідувань. Я процитую. Усі обставини публікації та запису відео пострілу з гармати, яке виклав Юрій Бутусов, будуть перевірені, в тому числі в порядку статті 414 Кримінального кодексу України, порушення правил поводження зі зброєю, а також з речовинами і предметами, що становлять підвищену небезпеку для оточення, і стаття 437 Кримінального кодексу, планування, підготовка, розв'язування та ведення агресивної війни. Юрію, тобто я правильно розумію, що ви пов'язуєте це кримінальне провадження і факт його відкриття із конфліктом з президентом, який відбувся у вас на прес-конференції? Тут це абсолютно очевидне застосування влади для утиску свободи слова. Це дуже видно навіть не через привід. Подивіться просто по закону повноваження Державного бюро розслідувань. Державне бюро розслідувань не веде провадження проти по цим статтям проти журналістів. Там є державні службовці, там є військові, але там нема журналістів. Там є Геолі Рос і є інцидент з його пальцем. Він там теж ДБР. Я знаю, чому. Сверислав Михайлович, я хочу, Юрію, одну секунду. Я спитаю, у вас просто, я вам скажу відверто, мені теж не дуже сподобалось, і Юрій теж це чує, що він поставив це відео, Юрій Бутусов, у Фейсбуці, де він стріляє з гаубиці, бо він стріляє, ну, то зрозуміло, да? Бо там теж Україна, я так скажу. Але 437 стаття, планування, підготовка та розв'язування і ведення агресивної війни, це окей в даному випадку? Він же відповів, що це не окей. Ну, він не тричі генеральний прокурор. Юра має бути тоді посадовою особою. Але я думаю, що президент, видно, думає все-таки, якщо він розв'язав цю війну, він йому зараз надасть звання генералісимуса, і він закінчить цю війну перемир'ям. Правильно? Буде мати посадову можливість вирішити це питання. Ну, якщо шутка. А якщо серйозно, я вам скажу, що я Юру Бутусова знаю 20 років. Він один з тих журналістів, небагатьох журналістів, які до мене, як до Генерального прокурора України, приходили кожен день і вимагали від мене розкриття справи Гангадзе. Розкриття і закінчення справи журналіста Олександрова. Бутусов мене просто доставав ділом Гангадзе. І, правда, він мені обіцяв, він мені казав: «Слав Михайлович, не бійтесь, хто б там не стояв, розкривайте, арештовуйте, а ми, журналістська спільнота, будемо просити вам, щоб дали звання Героя України». Ні, я то розкрив, ми то заарештували, але журналістська спільнота потім забула про героя. Юра, ми зараз спомнимо, правильно? Небагато років пройшло. Ну, Сверислав Михайлович, жартами, іронії. Там стаття, якщо я не помиляюся, там загрожує, Юрій зараз виправить, до 13-15 років. Та ні, ну при чому до нього ця стаття? Ну це смішно. Ну, я вам казав, мені дуже тяжко, Юр, мені тяжко це коментувати. Я можу коментувати якусь правову позицію, розумієш?
Ну, мені дуже тяжко коментувати, от чому цей чай коричневий. Ну, чому цей чай? Бо він такий вродився, цей чай. Він виростає, стає коричневий в воді. Ну, яка в нього агресія, яку агресію він міг організувати? А хтось дослідив, можливо, там холостий снаряд був. А може це були якісь навчання? А в яку сторону розвернута ця гармата, невідомо. Ну, ви ж розумієте, Державне бюро і буде розслідування, буде з'ясовувати. Я не хочу сьогодні, це ж центральний орган влади в Україні, да, якому люди повинні довіряти. Там же не тільки є Бутусов, там є злочинці, яких треба притягати до відповідальності, сажати в тюрму.